Сьогодні наша третя історія з Фінляндії. Журналісти фактів побували на фінсько-російському кордоні. Чи вплинула на відносини цих сусідів агресія Москви проти України та як працюють фінські прикордонники? У спеціальному репортажі Наталії Жуковської. Ми знаходимося на фінсько-російському кордоні. Ось ліворуч вже Росія. Невеличкий паркан з металевим дротом – єдине, що візуально відгороджує фінів від сусідів. Утім, полковник ярко зізнається, фінська сторона нашпигована усілякими сенсорними датчиками та камерами спостереження. Де саме – таємниця. Технічні засоби, які повідомляють про незаконний перетин кордону, ми ставимо лише там, де є такі ризики. На інших ділянках працюють патрульні з собаками. Ситуація між Україною та Росією ніяких змін у нашу роботу не внесла. У нас тут поки спокійно. За кілька кілометрів від зеленої зони – пункт пропуску. Валіма – це один з найбільших автомобільних пунктів пропуску на російсько-фінському кордоні. Щодня його перетинає майже 6 тисяч людей. Більшість – росіяни, які їдуть до Фінляндії за гастрономічними делікатесами. Щоправда, як відмічають самі прикордонники, таких візитерів тут останнім часом поменшало. Все через економічні негаразди в Росії. Сир купив, який мені подобається, який у нас він є, але зараз він дорожче. Фінський теж, так? Да? А що ще купили? Тобто то, чого в нас є, а тут є. Росіяни Ніколай бідкається. Через дорожчання євро купують тепер значно менше. Тяжеловато, так ви бачите, все пусто. От тут, якщо ви приїхали, коли євро був там 40 з небольшим, тут взагалі все стояло б одні російські машини, і там би була очередь, і всі з тележками б. Та попри скруту, у супермаркеті на кордоні росіян чимало. Купують насамперед побутову хімію та делікатеси – сири, ікру та рибу. У фінських митників є навіть спеціальний термін – російські кілобабушки. Адже торік у Фінляндії росіяни залишили понад мільярд євро. А ви откуда? Я із Вологди. Вологди? Вологда, так. Так, город такий, центральна Росія. Я? Основне завдання наших прикордонників – спостереження саме за обличчями людей. Тому слід мати неабияку інтуїцію. Сканувати ж безпідставно авто заборонено. У разі підозри, що в машині є заборонені речі, огляд спочатку проводять вручну, а далі може бути і рентгенівський сканер. Роботу пункту забезпечує 150 прикордонників, а Наліна – одна із них. Каже, найбільше порушників серед росіян. Торік виписали штрафів понад 2,5 тисячі. Вилучаємо травматичну, пневматичну та холодну зброю. Намагаються провести чимало ножів. А ще у росіян багато антирадарів, які у нашій країні заборонені законом. Загалом майже півторитисячний кордон з Росією охороняє понад 3 тисячі прикордонників. 500 з них – призовники. І хоча на камеру фіни переконують, на кордоні все гаразд, поза нею визнають. До сюрпризів з боку Росії таки готуються. З Фінляндії Наталія Жуковська та Ростислав Чумко. Факти ICTV.